Житлове питання залишається актуальним серед українців. За останній рік ціни на нерухомість дещо змінилися. Зросли вони чи навпаки знизилися, з'ясовували наші кореспонденти. Орієнтовно за рік ціни на первинному ринку нерухомості зросли на 10%. Однак, за словами спеціалістів, такий коефіцієнт є незначним, оскільки вартість будівельних матеріалів виросла в рази. Матеріали в будівництві сьогодні зросли від 10 до 50%. І якщо буде продовжено так далі, тому будівельники не зможуть утримати цінову політику, яка є сьогодні в Франківську. Натомість за останніх півроку ціни на вторинному ринку нерухомості знизилися приблизно на 6%. Зараз в середньому ціна на вторинний ринок, це якщо ми беремо будови до 2000 року, це відколивається від 300 до 400 доларів за квадратний метр. Про доступність цін на нерухомість в обласному центрі Прикарпаття відгукуються по-різному. Одні вважають їх задовільними, інші ж – захмарними. Думаю, що для івано-франківців вони доступні, так як попит на житло є і ринок нерухомості існує. І він, напевно, має добрий оборот, тому що забудівники будують. Але в більшості, думаю, що це інвестиції закордонні. Для людей, які отримують заробітну плату в Україні, це очевидно, що вони недоступні. Залежить від доходів, які мають громадяни. У нас все ж таки люди не мають рівного достатку. Тобто є різні класи, і, в принципі, кредитні лінії, якщо люди бажають. Хоча кажуть, що на ринку нерухомості все ж таки у нас є перезавантаження своєрідне. Деякі забудівельники знижують ціни на житло. Якщо взяти по ціні гривні, які вони продають, і скільки заробляють, наші мешканці, напевно, не дуже доступні. Хіба для тих доступних, хто десь за границею працює і заробляє в валюті, міняє на гривні, і тоді, напевно, доступні. Було дорожче, зараз дешевше. Сам продав недавно квартиру. Порівняно так продавали, десь 9 тисяч втратили. Дорожче була, давніше трошки. Попри те, що ціни на первинному ринку за останній рік зросли, Івано-Франківськ продовжують розбудовувати. Наразі обласний центр займає друге місце в Україні після столиці.